У 60-70-х роках 19-го, початку 20-го століття у Надніпрянській Україні були проведені адміністративно-політичні реформи. Так, у 1864 році розпочалася судова реформа. В її основі лежало створення безстанового суду. У 1864 році також була проведена і земська реформа. А за земською реформою у всіх губерніях облаштовували земства, які мали піклуватися про господарство та соціально-культурне життя українців. Протягом 1862-1874 років на території України була проведена військова реформа. По її завершенню в піхоті стали служити тепер 6 років, а на флоті 7, що значно, про що говорить значне скорочення цифр. Крім того, тепер до лав армії брали лише, коли юнакові виповнювалося 21 рік. Скасовані були і тілесні покарання в армії. У 1864 році взялася Російська імперія і за реформу освіти. Відтак, вся освіта, і в тому числі на українських землях, які входили в склад Російської імперії, діяла єдина система освіти. Єдине, в Україні була створена мережа освіти, розрахована окремо на чоловіків і окремо на жінок. Відтак, говоримо про появи як чоловічих, так і жіночих гімназій. Задля того, щоб контролювати життя українців, які входили в склад Російської імперії, у 1865 році в дію вступила цензурна реформа. На території України були створені спеціальні органи цензури, які контролювали освіту та всі органи видання. У 1862-1864 роках на території Надніпрянської України була проведена також фінансова реформа.